Захистити інтелектуальну власність та підтримати вітчизняних стартаперів, котре пообіцяли в уряді. Задля цього винахідників з усієї країни з їхніми доробками зібрали на міжнародному форумі інновацій. Найкращих винахідників, новаторів, стартаперів та бізнесменів зібрав під одним дахом міжнародний форум інновацій у столиці. Запатентовані винаходи власники доробків представили загалом. Так, задекорувати власну квартиру українець Євгеній Ерік пропонує за допомогою розумних жалюзів. Переконує, винахід безперебійно генеруватиме енергію сонця, захищатиме помешкання від ультрапроменів та, головне, дозволить неабияк заощадити на комуналці. Наше рішення таке – автономний источник енергії, который даже если что-либо случится, вы можете как бы постоянно каждый день получать энергию, ей пользоваться. Мы видим оптимальную окупаемость в районе там где-то 7-8 лет, если наше решение подключено по зеленому тарифу, вы можете продавать эту энергию. Чтобы простимулировать винахідників, уряд спільно з ЄС наразі обрали 70 проектів, які реалізовуватимуть в Україні протягом наступних 2 років. Надалі ж на підтримку вітчизняних стартапів планують спрямовувати до половини фонду регіонального розвитку.